Доброго дня! Вас вітає Миргород. Сьогодні отримала чергову посилку від Агромаркета. Ось гляньте, яка здорова коробка! Скільки там всього гарного. Читаємо агромаркет, насіння цибулини квітів і саджанці. Хочу звернути увагу на саму упаковку. Вона з міцного картону. На ній є ось такі тримачі. Ось, які утримують гарно все. Ось. А всі рослинки прийшли закріплені в отаких ось теж коробках. На цих коробочках також є такі утримувачі, які не дають, які фіксують рослинку, не дають їм там суватися. Ось так. Їх багато в мене прийшло Цей раз. Так, ось. А одна рослинка була в меншій такі коробочки. І ще була скріплена, помимо такого укріплювача, ось, ще й скотчем. Тут є в коробочці такі. Дирочки, дирочки. Ну, для того, щоб рослинки наші дихали, не задихнулися, Адже коробочка наша йшла із Одеси. Прийшла надто швидко, доставка дуже гарна. Ось, я вже розпакувала. Ви гляньте, ось яка краса. І ще була здивована саженці. То гляньте, які великі. Ну, давайте розберемося. Ось прийшла накладна. Так, ось агромаркет. Ось, що прийшло відмічено. І хочу звернути увагу, яка гарна бонусна система. Продумана система в агромаркеті. Ось дивіться, вартість без знижки 1173. Знижка на товари, само собою, йшла 35,52. А бонусна знижка, подивіться, 755 гривнів. Тобто, продукцію на 755 гривнів. Я взяла вартістю 1 копійку. Далі, вартість зі знижкою, вартість доставки. Ось гляньте. 99, це доставка, і я вам скажу, що частина 50% цієї доставки приходить з бонусами, на які я зможу взяти товари за одну копійку. І потім в кінці сума замовлення: гляньте, спочатку вона була 1173. А кінцева 481. Ну, чому не брати такі саджиці в агромаркету? І ви знаєте, що я вам скажу, чому я замовляю тут? Тут дуже шикарний вибір товару, дуже шикарний. Скільки всього багато і скільки, така велика різноманітність консультанти на високому рівні, які підсовітують, що є, чого немає, можливо чим замінити. Зараз ми проздимося конкретно, що ж нам прийшло. І так, гляньте, оце великі такі саджанці це ожина. Ну, на слідуючий рік, я думаю, вона буде вже і родити. Щось мені покаже. Ось дивіться, великий саджанець, він в такому фіксаторі От така. От такий держачок. Оце вона така ожина. Зелені листочки гарні, Вон, молоденькі пішли. Ну, так, да, зараз вже жовтень, воно в осінь піде. Листочки опадуть, але наступний рік я знатиму, що в мене вже буде гарна ожина. Ось вона теж ось тут на фіксаторі такому. Так. Ну, давайте почитаємо, що це за ожина. І так. Ожина Суперрання, Оушито. Ожина Гігант Prime Arc Freedom ремонтатний сорт. без колючок, без, без правильно. Гібрид супер раннього дозрівання. Так, хорошо. Ну, не будемо конкретно там, можу то вам показати. Я не розмотувала зі вийду, но там ожина дуже велика. На малюнку я вибирала ту яка, на якій дуже багато відгуків. Ну і, звичайно, по характеристиці. От вони за... отак От упаковані гляньте в контейнерах. Зафіксовано все, нічого не випадає. Це я не розрізала ще нічого, так що показати вам всередині. Ну там мох, там або торф. Ні, ні не мох, там торф, вибачте. Так, тепер подивимося, ось яка краса. Я спочатку була здивована, думаю, що ж це воно таке. А це мені по собі то вам консультант сказала, що це дуже така гарна квітка, її бистро розбирають. Ось я вам покажу: ось тут вона на картинці отака. А мені б дуже хотілося вам показати на комп'ютері. щас ми швиденько глянемо. Ось, яка вона росте. Ось видно, так? Да? Розкішна. Просто розкішна. Ну, давайте ж прочитаємо, що ж це за краса така. Щас. Називається це анотус червонокорінник. Ось читаємо. Це анотус червонокорінник. Ну, подивимося. сильна рослинка. Ви бачите, скільки багато гілочок. Просто, просто мені вона подобається. Так, що ж це у нас таке? А це у нас магнолія. Морозостійка, між іншим. Ось вона на картинці. Оце отака вона буде красуня. На зиму я її прикутаю, утеплю. Ну, звичайно, поки вона укоріниця, за нею треба більше дбати. Називається ця магнолія ніжно-рожева. Алевтина. Преміальний, хворобостійкий, рясноквітучий. Вона мені обійшлася всього-навсього. 193 мінус бонусна нанижка 64,40. Ось я вам можу вам показати. Ось ось. Ексклюзив. Ось, магнолія. Ось, дивіться. І кінцева ціна 68 гривень. Ну, де ви купите за таку ціну, таку красуню? І листочки вже ось я руку поставлю, щоб вам було видно. Листочки вже великі ось такі великі листочки. Їх тут чималенько ось видно, да? Ну вона йде в осінь. Тому вона вже трошечки, можливо, не така кольором сочна. Уже, бачите, трошечки є такі, що вона вже починає потрошечки до зими готуватися. Ось так. так, будемо чекати на гарний цвіт. Так, зараз подивимося, що у нас ще в коробочці є. Щас, секундочку. відкриваємо О, тут у нас ще вистачає. І так, дивимося, що це таке. Читаємо. Малина, жовтий гігант, ремонтантний сорт, один з найвідоміших. Ну, правда. Ви знаєте, я почитала, вона така, така велика. І крім того, жовта малина вона ж і смачна. Вона солоша, чим червона. Виписала, Подивимося. між іншим, відгуків дуже багато і написано, що вона дає дуже багато отросточків. Так що ще буде їх. У мене її буде ще чималенько. Так, ну подивимося трошки, як вона виглядає. Тож вона упакована ось у торф. Упаковка хороша. І сама малинка, ось дивіться, вона жива. Да, листочки вже немає, звичайно, вже ж до осені. Ну, хороша, міцна. Так, хорошо. Так, а це у нас, наскільки я розумію, це у нас вишня колоновидна. Так, подивимось, яка вона. Ось, така красуня повинна бути. Так, а ось називається, давайте прочитаємо: ексклюзив вишня, колоновидна, блискуча, темно-червона, шоколадний мус. Преміальний супер ранній сорт. Ви знаєте, я про неї багато читала і раніше, от іменно шоколадний мус, ну, цікавенка, це просто цікавенка. І я рекомендую її взяти, вам навіть спробувати все посадити на, сади, на вашій садибі. Також вона, бачите, упакована гарно отакі От скріпочки, щоб ніде нічого не дівалося, і вона була прикріплена до самого ящика. Тобто такі, наш товар зафіксований, і він не може туди-сюди дергатися, ламатися. Ось дивіться, яка товстенька. Деревинка розгалужена в кінці. Тобто, і Дивіться, тут є почечки, бруньки, отакі. Тобто, деревинка хороша, сильна. Коренева система, видно, там теж гарна. Видно, я отак ось так дальше покажу вам. Ну, я задоволена, чудова. Вишенька, посадим. Так, ще я виписала, як подивимося, мок. Свагну для всіх кімнатних рослин. Ну, це зверху по горщичкам рослинках, можна його покласти. І воно тут, прочитала також, воно цікаве, а ще такий відгук був, хто хоче розмножити рози, е, укорінюють іменно в землю з цим, з цим мохом. Ну і пишуть, що дуже гарно укоріняються рослинки пускають корінці. Ну, почитайте на сайті. Там особливо відгуки почитайте. Так, ще у нас тут ось є укорінювач. Агро Х. Також відгуків дуже багато на нього. Значить, там порошечок. От вам ніяк показати, мабуть, да? там порошок. Ось його видно. ось так ось порошок. Який розводять на відро води, і воно таке получається гелеобразне. І потім корінці замочують, і потім вони хорошо витримують деякий там час, і воно хорошо вкорінюється. Ось тут є і спосіб застосування. Тут все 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 описано. Взагалі ця серія Агролю, Агро Х, це серія від Агромаркета йде. І ви знаєте, дійсно зарекомендовує себе дуже добре, дуже багато відгуків. Так тобто, що, звертаю вашу увагу, зайдіть на сайт і почитайте. Так, і ось ще виписала. Зараз подивимося важкувати. Ось, читаємо флорик, флорик, чи флорин зараз глянемо. Флорин, бачите, флорин? О! Це живильний суб, суб, субстракт з додаванням кокосового волокна для цитрусових, ось, для лимона. Ось пишеться 3 літри для декоративних цитрусових. Рослин, кави, жасмину, інжиру. Ну, я виписувала в агромаркеті мандаринчик, он він у мене вже який виріс. Оце мандарин, там уже він гілочку пустив, ось видно, молодесеньку гілочку. Ось мохом трошки прикрила, це більше додав. І теж я піддобрюю його спеціальним таким піддобрювачем, поживним для цитрусових, для мандарина. Також від от такої, з такої серії от, ось від Agro X. І ось так пішло. пішов він у мене. Ну, на підвіконні це все в мене з Агромаркету. Там і дуже багато виписую, все гарно йде. Так, Ну от така в нас посилочка. Ось така в нас посилочка. Я дякую агромаркету за його такий чудовий товар. Взагалі, ви знаєте, у мене вже весь садок засаджений іменно засадженцями з агромаркету. І я задоволена. Виписую і буду виписувати, інакше неможливо. Війна йде у нас, Україна, Полтавська область. Війна йде, але агромаркет нас просто радує. Радує, додає, додає нам на фоні такої трагедії, яка зараз у нас, додає нотки радості. І якось аж така надія, надія на добро. Разом з Агромаркетом, ну, якось і веселіше. Дякую, Агромаркет, процвітання тобі, всім, хто мене чує миру, гарного сонечка, тепла, дощів нас вже замучили. Хай все росте, хай квітне наша Україна. Всього доброго, щасти!